Серед обов'язкових заходів підготовки до зими – не тільки утеплення вікон та дверей, чи дезінфекція і провітрювання приміщень. Найважливішим, кажуть медики, є вчасне щеплення, аби попередити масову захворюваність на грип та ГРВІ. Минулого року лікарі щепили 5,5 тисяч тернополян. Станом на сьогодні лише 127 людей погодились вакцинуватись. Цьогоріч прогнозують циркуляцію 3 штамів грипу. Для цих вірусів МОЗ пропонує 5 кращих видів вакцини. Щеплено 127 осіб. Порахуйте відсоток, шановні. До щеплень це до 5%, а до населення це зовсім мізерний процент. Зовсім мізерний процент. Цьогоріч працюватимуть виїзні пункти щеплення. Підприємства, організації, мережі торгівлі, вузи можуть укладати договори по перерахунку, замовляти вакцини, і бригада у складі лікаря та медсестри приїде на організацію і щепить охочих. Медики переконують, що цього року вакцини вистачить усім. Проте наголошують, що транспортувати вакцину необхідно у спеціальних охолоджувальних сумках. В іншому випадку ефективності вакцинації не буде. Після щеплення можуть виникнути навіть ускладнення. Можуть продати в тому випадку, якщо аптека має мікросумки-холодильники, і залог там лишає паспорт, наприклад, нема такого, такої кількості сумок-холодильник, щоб можна було кожному давати. Це теж кошти і ще щось. І пацієнт залишає якийсь певний документ, доставляє в поліклініку і потім повертає ту сумку-холодильник. Але теж акцентувати увагу, обов'язково, щоб був чек. Жодна медсестра кабінету щеплень не проведе щеплення вакциною, яка звідкись привезена, просто так, вона не буде це проводити, тому що це є певна інструкція. Інструкція вимагає, де придбана ця вакцина. 30 тисяч гривень виділили з міського бюджету для щеплення тернополян групи ризику. Це в основному медики. А сьогодні виїзний пункт щеплення з другої міської лікарні працював у міській раді Тернополя. Першого проти грипу вакцинували міського голову Тернополя Сергія Надала, а за ним і весь виконавчий комітет міської ради.